Щоб дістатися на орбіту, доведеться спочатку пірнути під воду. Це найбільший у світі басейн завбільшки з футбольне поле та глибиною як п'ятиповерхівка. Він розташований у космічному центрі НАСА в американському Г'юстоні. І саме тут розпочинається підготовка майбутніх астронавтів. На кандидатів у астронавти надягають справжні космічні скафандри. Один такий важить понад 130 кілограмів. І в цьому обладунку новачок має дослідити Міжнародну космічну станцію. Точніше, її сестру-близнючку, облаштовану на дні басейну. Перед справжнім польотом майбутній астронавт десятки разів спускається під воду, щоб запам'ятати, де знаходяться усі виходи із МКС та звикнути до відчуттів, які його чекають у реальних умовах космосу. Піднятися на поверхню можна лише після виконання місії, тож тренуючись, космонавти проводять під водою по 6 годин щодня. На цьому етапі майбутніх астронавтів постійно супроводжують досвідчені дайвери. У космосі на безперервному зв'язку центр керування польотами. Але у випадку будь-якої проблеми вирішувати її космонавтам доведеться самотужки. Кожен астронавт має досконало вивчити всі інструменти, які знаходяться на борту, і точно знати, як ними користуватися. Якщо на станції щось піде не так, і нам доведеться виходити у відкритий космос, кожен із космонавтів знає, як полагодити якусь частину МКС. У сусідній будівлі космічного центру НАСА стоїть іще одна міжнародна космічна станція. Усі модулі, відсіки, лабораторія, командний пункт, електроніка у натуральну величину. Майбутні космонавти повинні орієнтуватися на станції навіть із заплющеними очима. Ми навчаємося робототехніки. Наприклад, як керувати роборукою, що допомагає отримувати космічний вантаж на міжнародній космічній станції. Підготовка до космічного сафарі – справа тяжка і тривала. Тренування відбуваються майже цілодобово. Адже на МКС космонавти працюватимуть по 16 годин на добу. Найважча частина вишколу – це симулятор прискорення. Тіло людини під час зльоту стає усемеро важчим, ніж на Землі. Сьогодні перевірку на міцність проходить данський космонавт Андреас Могенсен. Сьогодні буде захопливий день. Я вперше тренуватимусь на тренажері центрифузі. Спочатку я відчую 4-кратне перевантаження, а потім 8-кратне. У капсулі центрифуги обличчя космонавта ніби сплющується. Непідготована людина легко може втратити свідомість і контроль над ситуацією. А той, хто не пройде випробування, втратить свій квиток у космос. Тому більшість астронавтів набирають із пілотів реактивних літаків, адже вони натреновані витримувати перевантаження. І здатні виконувати накази у найекстремальніших умовах. Ексклюзивно для Загубленого світу керівник МКС Кріс Гетфілд розповів, як почався його особистий шлях у космос. Я виріс на великій фермі. Ми вирощували кукурудзу, але крім цього, мій батько був пілотом літаків. Коли мені було 8-9 років, люди вперше ступили на місяць. І це надихнуло мене. Я захотів літати вище, ніж мій батько коли-небудь літав. Тож я пішов у програму аерокадетів, а потім став найкращим пілотом країни.
Кріса разом зі ще двома канадськими пілотами обрали для космічної місії. Він блискуче пройшов перевірку на Землі. Однак навіть для тренованого військового ця підготовка була на грані можливого. Фізична витривалість – це лише крапля в морі із усіх вмінь, що знадобляться вам для польоту в космос. Найбільш складне – це тест на пам'ять. Необхідно досконало знати будову десятків космічних кораблів, знати аеродинаміку, механічні системи. Тоді Кріс не міг і уявити, що тренування триватимуть довгих 9 років. А згодом врятують його життя і перетворять на справжнього космічного мандрівника. Листопад 1995-го. Кріс Гетфілд на шатлі «Атлантіс» вперше летить на своє нове робоче місце – Міжнародну космічну станцію. Гравітації тут немає, тож доведеться забути про більшість земних звичок. Навіть спати доводиться вчитися заново. Проте ці експерименти незабаром дозволять відправити людей на інші планети. Вам не потрібно нічого, що буде вас тримати. У космосі навіть подушка зайва, адже голову тримати теж не потрібно. Тому ви просто розслаблюєте тіло, і ваші руки літають перед вами. У космосі Кріс Гетфілд та решта астронавтів піддослідні. Вчені із Землі уважно спостерігають, як змінюються їхні тіла в умовах невагомості. Колись ці божевільні експерименти допоможуть заснувати колонії на Місяці, Марсі або й значно далі. Ми капаємо краплю води в око, а інший астронавт дуже обережно натискає на моє очне яблуко 10 разів. І цей тонометр показує тиск. Навіть звичні щоденні процедури на орбіті перетворюються на змагання між нульовою гравітацією та людською кмітливістю. Тож не дивно, що мільйони людей з усього світу спостерігають, як космічні мандрівники чистять зуби. Мені потрібна кулька води. Ось така. Я змочую свою зубну щітку, вона добре вбирає вологу. Ми користуємося звичайною зубною пастою. Я видавлюю зовсім трошки і починаю чистити зуби. Що мені потрібно зробити далі? Просто проковтнути зубну пасту. У кабіні розташовані сотні експериментальних установок. Одна крихта може зруйнувати дослід, який триває місяцями. Я обираю шоколадний пудинг. Мені потрібно обережно відкрити пакет. Далі я беру довгу ложку. О, мій шоколадний пудинг летить. Це буде непросто. Можу забруднитися. На борту жодної приватності. 16 годин на добу астронавти на зв'язку із Г'юстоном. Але при цьому вони перебувають у постійній небезпеці. Корпус МКС – єдине, що відділяє їх від найекстремальнішого місця, куди діставались люди.